Це ми зробили заміну штока. Це старий шток, в нього є по поверхні знос вже, тому ми зробили заміну штока. Це новий шток, зробили токарні роботи, повторили все, як було на старому штоці, зробили внутрішній отвір, там у нас різьба, тут у нас буде вкручуватися стопор, який буде тормозити при складанні штока в гільзі. Зробили найкращий в світі сварний шов нашим сварщиком. І будемо ще робити сюди, ставити нову втулку, завтулювати і ставити зверху грязісйомні манжети.